Доброго дня. Сьогодні я буду говорити про Сен-Полі примари. Про це вже з Іриною Юміною ми спілкувалися, і знову ця тема піднімається, тому що в Фейсбуці почали постити про сорти примари. Ось, ну і так там трішки почитали. Особливо це стосується Сен-Полі селекціонера фіалковода. Це абревіатура АВ. Всілякі. І маючи ручки, маючи інтернет і вільний час, ось поки я їздила в село туди і назад, читала ці статті. Там їх 2-3 штуки. Всі статті цього ж селекціонера. І ця назва примара, призраки у нього називається, вона об'єднує те, що ну, класичні фіалководи, класичні колекціонери не поєднують. Тобто в нього все під одну грибінку. Тобто, він в одній статті дає конкретне визначення Сен-Полі химери. І так, за його словами, химерою називається тільки те, що має чітку смугу химерну. Ось це він називає химерою. Тобто, якщо ось у мене ретро-сортик, це химера не з Краубери Свіру. Ось. Фокус. Можете загуглити, подивитися про нього. Він 90 якихось років, ретро-сорт, і вже тоді це химера. В нього смуги широкі, це вважається широка біла смуга химера. Ось листом не передається, тільки пасинками. Далі йде вже вам знайомий сорт Robs Magnetic Wilds. Тут смуги ось такі вони. Начебто і не смуги, так, а такі поздовжні фантазюхи. Це теж химера. За правилами фіалковода, химера тільки те, що має чітку смугу, як зараз. Ось. Смуги чіткі, рівненькі. Ось це химерка. Так? Все інше, ну, точно так само і по листу. Чітка смуга, значить химера. Все інше разом з спонтанною строкатістю, точно так само, як і закріплена строкатість, як і в Келері Спорт, є Келері Сорт, є Келері Спорт, в ньому строкатість. Джолі Тексон, є лінії без строкатості, є з спонтанною строкатістю, яка то з'являється, то зникає. Фантазійні сорти, які важко передаються. Химери, які не мають чіткого обрису, листові химери, які не мають чіткого обрису, все це зводиться в одну купу і називається примарами, призраками. Ось, ну і таким чином, якщо дивитися зі сторони продаж, фантазійні, плюс сорти ті, що спонтанна строкатість, вони піднімаються в ціні, само собою, до химер. Ну і химери, там вже, ну химера, її спускати ціни не можна. Таким чином ми продаємо більше кількість Сен-Полі по вищій ціні. Ну, це так особисто я так бачу, тому що смисл давати нове визначення тому, що вже є, я не бачу. Ось. Ну, можете тапками в мене кидати, кому подобається сорти фіалковода, тому що я також, були в мене деякі сорти, але вони настільки слонами ростуть, що я відмовилась. Ось. Плюс, ну це вже жартівливо, буває, вискакує еко-фіалка. Ну, тобто, без ГМО, я не знаю. Є таке, подивіться на сайті фіалковода, в нього є еко-фіалки. Так.
які неогенно модифіковані. Хто бажає, я в описі відео дам посилання на ці статті. Там інформація правильна про те, як передаються сортові якості, що є ті, які передаються в одному-двох поколіннях, ті, які не передаються листком, ті, які тільки пасинками. Це все правильно, але в результаті все це зводиться до того, що, ну, підводиться під правильний тезис. От і все. Ох, знову ж таки, кому цікаво, почитайте. Ох, хто бачить вже в наших в Україні в магазинах, хто продає Сенполії призраки або примари, хто перекладає, то знайте, що ви за одну ціну можете купити як химеру, так і листовий спорт, так і фантазіуху. Ну ось, ось так. Тобто, якщо ви не спілкуєтесь з людиною, яка це вирощувала, там на форумах всіляких, так само і в Фейсбуці можна питати, ви за описом не узнаєте, особливо якщо це химера з широкими смугами або фантазійний там з частою фантазією, чи листові химери, наприклад, як сходу не скажу. Є листові химери, як Робс, Лакі Пенні, Лакі Намбер, Вабанк, там чітка смуга. А є, як і листова химера з Джолі Тексом, до речі, я в черзі стою, то там смуги немає. Там є конопушки, там смуги немає. Але вона листова химера. Ну, ось так. Таким чином, одне слово, запущене одним селекціонером, може дуже сильно заплутати новачків, і якщо нема бажання взнавати, читати, то дуже складно розібратися з цим всім. На цьому все. Дякую за увагу. Хто хоче подискутувати, я тільки за, тому що в Фейсбуці ми це вже проводили, і там думки розділились на рахунок того, навіщо це було зроблено, але в результаті всі посміялись і так і залишилось. Дякую за увагу, до скорих зустрічей. Далі буде.